Кілька десятків селян з Пасічної Старосинявського району у п'ятницю ввечері перекрили рух на трасі, аби в черговий раз привернути увагу до проблеми блокування роботи державного підприємства «Дослідне господарство Пасічна». Нагадаємо, члени колективу вважають, що на підприємство здійснюють рейдерські атаки. Наразі від роботи відсторонений тамтешній директор Олександр Юзва. Знову наїзди на господарство, нам представляють нових керівників, заступників, яких ми не просимо до нашої влади. У нас є свій керівник і ми хочемо відновити його права і щоб він нас керував. Нам не потрібно зараз других керівників, зараз починається посівна, не починається, а вже йде. Люди бунтуються, люди не можуть нормально працювати. Перекрили трасу, це тільки попередження цього. Ми будемо відстоювати своє господарство, своїх керівників, які працюють і знають, і можуть навести лад в цьому господарстві. У середу, 23 березня, пасічнянці протестували під стінами обласної ради і домоглися підтримки депутатів краю щодо збереження свого господарства. Вони розповіли, знищити підприємство має намір керівництво науково-виробничого центру «Соя». Саме йому підпорядковане наразі господарство «Пасічна». Із заступником директора вказаного центру Сергієм Сидоруком спілкувалися пасічнянці і цього разу. Сьогодні приїхав, привіз два наказ та на тимчасове виконання обов'язків керівника господарства ДП «Пасічне». Ну, під час приїзду коли зібралися люди, значить, предложили поїхати сюди. Я не хотів їхати, але під наджимом посадили автобус і ми приїхали з товаришем сюди теж. Ледь не на всі запитання обурених селян посадовець з Вінниці відповідає «не знаю». Останні ж сумніваються у правильності відсторонення від роботи не лише директора господарства, а й бухгалтера. І вимагають діалогу із керівником центру «Соя» Красніцьким. Привезіть в понеділок директора і буде якась конструктивна розмова. Нехай чоловік чітко по пунктах розкаже, які претензії до господарства, які претензії до керівника, які претензії до головного бухгалтера, приймемо рішення. До понеділка пасічнянці чекатимуть на візит директора центру «Соя» і попередили, якщо безпосереднє керівництво не спроможеться піти на конструктивний діалог, селяни перекриють не лише автомобільну трасу, а й залізницю. Анна Михайловська, Михайло Габрук для інформаційного випуску.